Україні потрібно 35 мільярдів доларів макрофінансової допомоги в найближчі 2 роки. Про це заявив ВО міністра фінансів Юрій Колобов. Він також висловив співчуття близьким та родичам загиблих і додав, що Мінфін та Нацбанк нині працюють цілодобово, аби забезпечити стабільність фінансової системи країни. На цей час можу повідомити, що ми запропонували нашим міжнародним партнерам. Перше – виділення кредиту протягом найближчих 1-2 тижнів з боку держав-партнерів – Польща, США. При цьому плановий об'єм макрофінансової допомоги для України може скласти близько 35 мільярдів доларів США протягом 2014-2015 років. Друге – провести велику міжнародну донорську конференцію за участю країн-членів ЄС, США та інших країн, представників Міжнародного валютного фонду та інших міжнародних фінансових організацій щодо виділення допомоги на модернізацію та проведення реформ в Україні, а також реалізацію угоди про асоціацію з ЄС. Ще раз хочу підкреслити, що Міністерство фінансів робить все можливе для забезпечення фінансової стабільності в Україні.